Телефон, особливо мобільний, є дуже зручним інструментом залучення в махінацію, адже його має кожний. Утім, спосіб заробляння бажаних пряників – загальний. Шахрай спекулює людськими цінностями на почуттях і емоціях. Відтак, жертвою професійного шахрайства може стати хто завгодно. Так само людина інтелектуальна, освічена, навіть обізнана у цьому. Опинившись у несподіваній ситуації і не знаючи алгоритму, моделі шахрайства, вона легко може потрапити на гачок. Тому чим більше схем людині відомо, тим краще. На чому ж спекулюють телефонні шахраї? Приблизно 50% мешканок України, жінки віком від 40 до 70 років, траплялось отримувати в нічний час дзвінок від свого сина або доньки з пропозицією витягнути його чи з райвідділку міліції, чи з підрозділу ГАІ за вчинення ДТП з потерпілими або за зберігання наркотичних засобів. Сума, яку вимагають шахраї, становить від 300 до 1000 доларів США. Це приблизно така сума. Предлагається якийсь телефонний номер, він волшебний. Обіцяється, якби він буде безплатний. Але маленька приписка, він безплатний тільки зі стаціонарних телефонів. І люди з мобільного дзвонять, а там, ну, условно, допустимо, одна секунда стоїть 30 гривень. Ми-то об этом не догадуємося. Буває таке, що чоловік підписується на услугу на якомусь сайті, а потім просто не може вспомнити, на якому сайті він це зробив, не може туди зайти, вспомнити свої учетні дані, теж не може відписатися. Ви на вулиці зустріли з кимось лбом, столкнулись на тротуарі, на пішохідному, вам срочно нужен аварійний адвокат. Пожалуйста, наберіть от три волшебних циферки 000, і вам адвокат тут же окаже допомогу. В цій ситуації ми не задумуємося, скільки ми заплатимо за цей дзвінок. Не факт, що нам допоможуть. Є ще такий вид мошенничества, як віруси, які встановлюються на мобільний телефон, на смартфон. Вони вміють самі дзвонити на от ці короткі номера, самі ходити по меню, самі списувати деньги. Вина повністю ложиться на пользователя, тому що він допустив зараження смартфона. Найприбутковішими для шахраїв є дзвінки з вимаганням викупу за дитину родича, яким нібито щось загрожує. Тому що тут шахраї разово отримують велику суму грошей. Сума диктується ризиками, необхідний прямий контакт з жертвою для отримання викупу. Шахраї завжди користуються поточною ситуацією. Скажімо, не так давно шантажували батьків, які хотіли визволити синів з полону терористів. Проте частіше обирають простіші схеми. Самий распространенный – это СМС-спам, СМС-мошенничество. То есть здесь мошенники получают меньшее количество денег, но гораздо чаще. То есть, ну и сумма тоже, соответственно, набегает прилично. С начала этого года ориентировочно жалоб на действия мошенников только оператору компании МТС Украина поступило порядка 10 тысяч жалоб. Основными жалобами или основными видами мошенничества, если можно сказать так, мы бы отнесли это мошенничество «Вы выиграли приз» и мошенничество так называемое «Приват-24». Окремо зупинімося на так званих коротких номерах. Їх використовують при наданні інформаційно-розважальних послуг. Частина з них безкоштовні для клієнта – виклики швидкої та пожежної допомоги, міліції, більшість служб таксі. Інша частина, скажімо, астрологічний прогноз, рецепти, скачування кліпів можуть коштувати кілька десятків гривень за хвилину. Зручність користування короткими номерами приховує небезпеку. Справді, їх можна набрати мимоволі. Саме це трапилося з автором сюжету. Телефонний апарат, в якому ще не спрацювала система блокування, було покладено у внутрішню кишеню сумки. Притиснувши її до себе, якимсь дивом я натисла певну послідовність цифр і кнопку виклика. У підсумку – 15 хвилин нібито розмови і абонентська заборгованість у сумі річного пакетного тарифу. Можу ли я повернути свої гроші назад, якщо людина, яка на моєму місці окажеться? І якщо так, то як мені це зробити? Надіятися і пробувати повернути свої гроші потрібно завжди. И только когда сделал все возможные и необходимые для этого действия, и это не получилось, считать, что это, ну, скажем, у меня шансы исчерпаны. У вас есть право, как абонента той или иной компании, написать заявление оператору о том, что у вас произошло, объяснить ситуацию, ну, естественно, закончить свою просьбу, что вы хотите, например, вернуть деньги или компенсировать частично или полностью и так далее, и направить это заявление оператору. Если вы не можете найти
певний компроміс з оператором мобільного зв'язку і дані грошові кошти вам не було повернуто, ви повинні отримати відповідь від нього офіційно і з цією відповіддю звертатися до суду цивільним позовом або до фахівця, якщо не розумієте, як це робити з юридичних питань. Ми дізналися, якщо дитина, граючись з вашим телефоном, дзвонила на дорогий короткий номер, кошти вам навряд чи повернуть, бо це ваша відповідальність. Інша справа – незнання і навіть необережність літньої людини. Бували случаи, коли дійсно, це, як ви розказали, бабушка якась старенька, не розуміє, не знає, або щось нажала і так далі, доходило до того, що потім обращались з цим матеріалом провайдеру, і провайдер добровольно говорив, я все возмещу, все верну, все, звісно, я розумію, хоч це і по закону. Но я могу не делать, но, собственно, я понимаю ситуацию. МТС Украина приветствует вас. У меня зафиксированный мимовільний, так бы мовити, дзвінок на номер 774. Перевірте, будь ласка, цей номер. Наша компанія продає такі короткі номери. Це партнер компанії, сервіс «Шалена кухня» називається, інформаційний портал такий. Так. Якщо ви туди додзвоните, знімається плата за з'єднання гривня 60. Так. І кожна розмова 25 гривень. Значить, плата за з'єднання гривня 60 і кожна хвилина 25 гривень, так? Угу, інформаційний портал «Шалена кухня». Так, це з ПДВ, ПДФ. На сайті ж МТС Україна інформація суперечлива. Файл з короткими номерами свідчить, що за номером 774 криється сервіс «Програма передач» з тарифом 15 гривень за хвилину. Спроба відкрити посилання на сервіс «Шалена кухня» закінчується сторінкою, яку не знайдено. Ви говорите, ця інформація була убрана на сайті. У мене одразу виникає багато питань. Коли убрана? Ви говорите, я зайшла тоді і прочитала правила такі, там було написано от так. Коли ці правила розміщені, і хто розміщав і так далі. Тобто я хочу цим сказати, що для того, щоб коректно відповісти на поставлені вами питання, мені потрібна, опять-таки, коректна інформація, отримана першою частиною від вас, а вторая – перевірена і підтверджена там, тими чи іншими даними, будь-то в наших системах, будь-то даними на сайті і так далі. Цей випадок не відноситься до шахрайства. Швидше проблема у поганій поінформованості людини щодо безпеки користування можливостями мобільного телефону. Звісно, що будь-який дзвінок автоматично тарифікується згідно наданій послузі. Дивує інше, чому б коли на рахунку закінчуються гроші, надання послуги не припиняти. Так, чимало абонентів оберуть комфорт, краще вийти в мінус, ніж обірвати на півслові важливу розмову. Можливо, компромісом буде припиняти зв'язок лише з дорогими короткими номерами, адже мінус може сягати сотень гривень. Операторы сейчас больше все-таки стремятся защитить клиентов. Они контролируют и реагируют на такие вот случаи. Но опять-таки, если пользователь обращается к ним и не сидит сложа руки и там плачет над своими потерянными деньгами, а что-то делает для того, чтобы вернуть свои деньги. К великому сожалению, мало обращаются. Не из-за того, что там не доверяют, а, во-первых, как бы обида на самого себя, что попался на это. На этом, кстати, мошенники тоже рассчитывают. Ну и второе, да, неверие в правосудие, потому что, ну, вроде бы как не на чем доказывать, добровольно совершено. Вот если нашим людям рассказать, что добровольность – это обязательный композит мошенничеств, тогда, может быть, что-то поменяется. За дуже приблизними підрахунками, лише 3-5% постраждалих від телефонного шахрайства звертаються до оператора чи в міліцію. Решта або не довіряють правоохоронцям, або вважають, що так буде дешевше. Натомість шахраї продовжують користуватися слабкостями людини і системи.